У суботу стартує друге коло чемпіонату області з футболу. Цьогоріч у змаганнях беруть участь 12 команд. Про те, з якими показниками підійшли учасники чемпіонату до другого кола – в наступному матеріалі. Після першого кола турніру таблицю чемпіонату очолює білозірська «Зоря». Її активі – 31 очку. Причому білозірці єдині, хто не зазнав ще жодної поразки, вигравши 10 матчів з 11. Трьома очками лідерів поступається «Умань-Фермаш». Команди, які посідають місця з 3 по 7, йдуть щільною групою. 22 очки у ватутінського «Ретро», 21 в «Урагану» з Кривоносівки, 20 в УТК «Ятран» з Уманського району, 19 у Монастирищенського «Авангарду», 18 у нашої «Рябицька» Тернополя. На останніх двох місцях перебувають «Пальміра» із Золотонищини, 6 очок, та футбольний клуб «Канів», який у першому колі програв усі матчі. Список бомбардирів з 13 голами очолює нападник «Умань-Фермашу» Сергій Янчук. 10 забитих м'ячів має гравець «Зорі» Олег Гопка. А 21 серпня стартує розіграш Кубка України 2013 року серед аматорських команд. Черкащину в цьому турнірі представлятимуть три колективи. На попередньому етапі «Ураган» із Кривоносівки двічі зіграє з МФК «Первомайськ» Миколаївської області, а «Зоря-2» із Білозір'я поміряється силами з «Чайкою» із Київщини. Перші матчі обидві наші команди проведуть в гостях. Матчі відповіді відбудуться 28 серпня, відповідно в Золотоноші та Білозір'ї. Третій представник Черкащини «Ватутінське ретро» розпочне участь з 1/8 фіналу, поєдинки якого пройдуть 4 та 11 вересня. Суперником «Ретро» буде переможець пари «Єдність Плицьке» Чернігівської області «Барса Суми». Олег Кукса, «Віка новини».